У тимчасово окупованій Луганській області у власному помешканні підірвали Юрія Афанасьєвського, який очолював митницю ЛНР і відмивав кошти для фінансування окупаційних підрозділів, що воювали проти України. Він перебуває в реанімації у важкому стані, як видобляють змі, підрив Афанасьєвського, нібито організувала Служба безпеки України. Він отримав множинні осколки поранення голови шиї живота. Відомо, що зрадник має звання генерал-майора. Він є агентом центрального апарату ФСБ у терористичній ЛНР він виконує роль фінансиста ватажка ЛНР Леоніда Пасічника.